Давайте, Назарчик сьогодні, верстаючись, він знайшов такий фрагмент на АТР з того пам'ятного етеру, коли ще не було Великої війни. І тоді цей етер скасував участь цих співаючих курей, значить, в Євробаченні. Взагалі ніхто на Євробаченні від України не поїхав. Давайте просто нагадаємо, там 5 хвилин роботи подивитися. Але... Ну, ви ж не відповіли на питання, чий Крим? Ви ж почали говорити, Крим наш? Ні, ми відповіли на питання, чий Крим? Чий? Наш, ми ж сказали. Наш Дім. В політичному плані. Ми, слухайте, я ще це раз повторюю. Це чия юрисдикція? Ми не є... запитати. Крим – це Україна. Крим – це Росія. Просто Крим наш, такого не існує в природі. Дивіться, це, я, це нам... знаєте, як вакуум. Ви пропонуєте мені з'їсти... Ні, це не вакуум. Ви мені пропонуєте зараз з'їсти тонну вати і сказати, що це дуже смачно. Дивіться, Романе, зрозумійте, ми... Ви були в Криму після того, як трапилося все те, що а трапилося? Ну, ми їдемо додому і проїжджаємо два кордони. Так що трапилося? Ви назвіть ті речі своїми іменами. Що трапилося? Ну, так чий же Крим, якщо ми їдемо через два кордони? Так я вас запитую, що сталося? Назвіть. Ви боїтеся слово вимовити? Ні, ні, ви просто, напевно, дуже хочете, щоб ми вимовили якісь слова, ні, ні, які ні, вам стоп. Потрібно, я, але... Якщо б я дуже хотів, я б вам сказав. Повторіть то, що ні, я вам ні, сказав. Ні, ми просто, розумієте, ми не будемо говорити ті фрази, які ви від нас очікуєте почути. А які я очікую? І мені на питання, цікаво. Чий Крим, ми відповіли, що він наш, і це наш дім. Бо ми не політики, а ми люди. Просто люди, які дивіться, народилися... Запитую. Чекайте, які народилися в Криму. І ми відповідаємо з позиції своєї. Для вас Крим – це щось одне, для нас Крим – це щось інше. Що для мене щось одне Крим? Ну, я кажу, сказали, просто дивіться, вас Анна, певне своє Анна сказала, ставлення. Те, що сталося. Я запитую, що сталося? Я вам не нав'язую відповідь, я запитую, що сталося? Сталося те, що там з'явилися два кордони. Два кордони. Що сталося український з Кримом? І російський. Тобто? Далі, підведіть мені. Я от дивіться, я ні, спав, а тобто, а всі, спав, а всі розумні дорогі. Люди зроблять я, висновки ні, самі. Ні, ми з вами говоримо, а не розумні люди зроблять висновки. Дивіться, я спав в літаргічному сні. Я прокинувся, ви кажете, те, що сталося з Кримом. А я вас запитую, а що сталося з Кримом, дівчата? Я спав, я ви знаєте, не знаю, що ми сталося вам за тоді, останні 6 ми років. Ми вам тоді просто запропонували би просто з'їздити туди. Щоб мене заарештувало ФСБ. А чого б вас заарештували? Ну, тоді я вам рекомендую, якщо я вас почитав на Вікіпедії, почитайте, хто я такий теж на Вікіпедії. Добре, ми просто цікавимося. Дивіться, я вам просто зараз, тобі, я від вас хочу почути, що сталося з Кримом. Насправді, Крим залишився Кримом, бо там те ж саме море, ті ж саме гори, те ж саме повітря. І от, чесно вам скажу, ми приїжджаємо до себе додому. Ви мене тримаєте за ідіота зараз, от мені цікаво. Ні. Ну, і море лишається морем, гори лишаються горами. Правильно, що сталося з Кримом? З Автономною Республікою Крим, заслуженими артистками якої ви є. Я вам скажу, мені здається, що Україна просто втратила Крим. Що значить втратила? Він відчепився, засох? Ну, мені так. Зараз Шуфрича нагадуєте, який розказує про те, що втратила. Що значить втратила? Ну, це наша думка. Україна відчепила, там зіппер був якийсь, чи що, відрізала. Я не знаю, розумієте, безліч політиків можуть казати, що Крим наш. Це ви так кажете, я якраз так не кажу. З української сторони. Ні, ми кажемо, що це наш дім, і він завжди таким був, ми завжди так казали, не тільки з оглядаючись, знаєте, на останні події. Дійсно, але, як сказав наш земляк Олександр Усик, що можемо безліч разів казати, що Крим наш, але ми їдемо додому через два кордони. Я тоді я запитаю по-іншому, я не люблю бути ідіотом в студії абсолютно, що коли гості роблять з мене ідіота. Чи відбулася окупація Російською Федерацією Автономної Республіки Крим, яка є складовою частиною України? Пряме слухайте, питання. Ми ж не балотуємось президенти пряме України. Питання. Пряме ми питання. Не балотуємось президенти України. Ви прийшли в цю студію на кримсько-татарський телеканал. І тому ми будемо говорити про Крим саме в такому контексті. Чудово. На таке питання ми просто не будемо відповідати, тому що ми не є політиками, ми не є, я знову повторюю, членами секретаріату президенту, щоб вам відповідати на такі складні політичні питання. Якщо вас запросять виступити в Кремлівський палац перед Путіним, ви поїдете? Ні. Чому? Тому що це наша позиція. А в чому вона полягає? Ми можемо її не пояснювати, але ми не поїдемо. Тато зараз нас не вже не так, працює, так. Але працював до якого року? Він суддя, зараз він вже у відставці. До якого року працював суддею?
Мені здається, десь 2 роки тому. Тобто вже під час окупації? Він пішов у відставку. Під час окупації це було? Напевно так. Ми ви окупація сталася. Нас питаєте, ви ж знаєте, ким працюють наші батьки. Але ваша мама, Панасюк Лариса Миколаївна, вона працює зараз мовою оригіналу, заместитель председателя Совета міністрів Республіки Крим, руководитель апарату Совета міністрів Республіки Крим. Тобто вона колаборант з окупантами. Я вам скажу, в нас батьки давно живуть в Криму, так. Дуже давно. І вони люблять свою батьківщину, вони люблять на цих посадах Крим. Вони не хочуть звідти їхати. Вони працюють на благо людей, які живуть в Криму. Ваша мама, як, ну, ясна річ, що ви за маму не можете відповідати, але вона отримала нагороду 05.2014 медаль Міноборони Російської Федерації за повернення Криму. Як вам така штука? Ну, слухайте, якщо б ви зараз спілкувалися з мамою нашою, я б з радістю, якби був телефон, ви могли б набрав. Ви могли б запитати. Поставити таке питання. Ми, до речі, навіть не знали про... Не всі, бачите, ми такі деталі знаємо. Про це написано на сайті у кримського уряду. Власне, це відкрита інформація. Йо. Ми не політики. Не треба повторювати, слухай, тут все ясно, і це просто... А який це рік був, Назар? Це 19-й рік, якщо я не помиляюсь. Євгене, ну от що з цим робити, бо Назар тут наколупав ще матеріалу, там де вони зараз... Да, а я ж думаю такий, окей, є від пост від 13-го, 6 квітня вже цього року, і вони там уже, коли почалося знову суспільне обурення, що ж, куди ж це вилізете, вони записали аж 13 квітня. І ось, наприклад, в пості людям відповідали, що Крим – це Україна, тепер був, є і буде. На відміну від тої позиції. І тут вони всім відповідали, всім, ну, хто коментував там певний пост, їхній під цим відео, здається ж. І вони копіпастили просто це повідомлення всім, хто запитував в них, а чий же Крим, і так далі. Хтось їх там підтримував, і так далі. Ну, звичайно ж, люди знайдуться, які підтримують Анну Марію, знайдуться люди, які підтримують Лободу. І я думаю, а що ж вони говорили, ці дві співачки, що ж вони говорили після 24-го, і виявляється, є відео 4 хвилини, я не все його взяв, я взяв з нього, як на мене, ключовий момент, там, де вони говорять якраз то про політику. Це буде короткий фрагмент, датоване це відео 28 лютого 2022 року, через 4 дні після вторгнення широкомасштабного Росії. Что касается нас, да, мы были довольно далеко не всем в положении дел, скажем так, в Украине, какой-то политикой и так далее. Были вещи, которые нам хотелось поменять. Даже в нашей личной ситуации это было все не так гладко. Но то, что происходит сейчас, это конкретно катастрофа, это конкретно открытая военная агрессия против нашей страны. До того була невідкрита російська агресія конкретно проти нашої країни. Я зараз говорю про Крим 2014 року, про вторгнення на Донбас. Це було невідкрите вторгнення. Це, мабуть, щось таке було, хто його знає, хто, якісь зелені чоловічки, да? От. І тим не менше, їхні батьки-колаборанти і ці дві співачки, вони усвідомлюють, чому вони не казали, що Росія окупувала Крим. Вони все розуміли. І чому вони називали Крим наш, Крим якусь там, Крим Божий, що він там ще городив? Це Ломаченко казав, здається, Крим Божий, чи хто це? Чи Ломаченко, я перепрошую, Ломаченко, можу перепутати. Він з іншого регіону, як його? Так. Хто? Ломаченко. Чи Усик? Крим Божий, коротше. Бо Усик, ні, Ломаченко, бувала точно, така. Точно. Усик, так, Ломаченко. Усик. Вони а я що сказав? Ми сказали Ломаченко, а Усік і Ломаченко – двоє різних людей. Давай пан Євген нам розкаже, що з цим одороблом робить. І
я від себе просто скажу, ви, бляді, не лізьте співати ніде. У мене є насамперед єдине питання. Не чому вони там опинилися? Бо чому вони там опинилися, в мене взагалі немає ніяких сумнівів, бо вони намагаються себе все ж таки якось втулити до культурного простору, бо ну, тому що об'єктивно їм не світить співати у колонному залі Дома Союзів. Тобто це очевидно, бо співати по лікарнях, можливо, це найкраще, що вони можуть в житті цьому досягти. Може, я не правий, може хтось мене зі мною буде не погоджуватися, але це моя особиста думка. Тобто в мене питання не чому вони там опинилися, а як так сталося, що вони там опинилися. Бо без письмового, повторюю, погодження від медичних сил, Збройних сил України неможливо потрапити до медичної установи, де знаходяться військові. Тобто це досить довга процедура, не те, що довга, вона просто болюча, вона, не знаю, вона фізично просто неймовірно болюча. Ось, і я можу порахувати там по пальцях просто людей, які офіційно отримали цей доступ. Ось. Фактично, тут ми маємо такий приклад, що це дуже просто для них в цьому випадку якось вийшло. Хто за це буде відповідати? А відповісти, я думаю, що повинен. Тобто в мене питання, як так сталося? В мене до них, насамперед, вже давно немає ніяких питань. З ними все давним-давно все ясно. Їх треба кенселити, звичайно. Просто кенселити, як безбожно просто, де тільки можна. А тут фактично хтось їм дає площадку таку, майданчик такий, для того, щоб самопіаритись. І самопіаритись за рахунок наших поранених бійців. Що просто вверх цинізму просто. Я не знаю, як ще сказати. Це м'яко кажучи, це рафінований цинізм. І тут от Анна Мельник пише, намагаються перевзутися, щоб потім і батьків підтягнути і прикрити. Ну так воно і може бути. Насправді, і от ми бачимо полтавський приклад, коли типу виїжджали, а ці співають ротом, але бачиш, 13-го, це, ні, в лютому, та, ти кажеш, 28 лютого вони записували це звернення. Вони записують його російською мовою знову. Ну, то що з вами? Тобто, ні, дивись. Я в контекст ведучому російською, тому що це було типу звернення до білорусів та росіян. Вони закликали їх схаменіться. Вони казали в тому відео, що друзі до росіян, звертаючись, білорусів, ви можете це все зупинити, все в ваших силах. Такий заклик був російською до росіян. Тут от додам просто. Ну, от Ярослав Кузьменко пише абсолютно очевидні речі, а потім в цей шпиталь прилетить ракета, тому що поширення в соцмережах – це неприпустима ця історія. Вони-то там прийшли, покривлялися в сукнях кольору хакі, чорних вдягли знову таки, вони ж не в окопі. І в принципі, вони можуть собі мікрофони запхати в сраки свої, співати іншими отворами. В них вийде не гірше. Анна Марія має бути закенселена, це 100% кажу, як воно є. І це вже триває з 19-го року. Хто їх тягає, цих шмар, куди, з якою метою, я не розумію. А ми що, будемо знову дивитися Анну Марію це і щось? Я не хочу на них дивитися більше. Ми не будемо дивитися це відео, вони тепер кажуть, що це Крим – це Україна. Вони тепер кажуть, що батьки – це їхнє життя, а їхнє життя – це їхнє життя. У Анни, за їхніми словами, чоловік воює, в неї там є діти. І така от історія. Тобто з того, що вони кажуть, вони ж не вибачилися. Вони в тому відео, це вже я переказую, окей. Ну хочеш, давай подивимося. Відео... Або давай подивимось. Просто це 14 квітня 23-го року. Там 2 хвилини 25 так. секунд. Це дуже швидко. Так от, ми хочемо зараз сказати, як ми насправді думаємо. Так, Крим – це Україна, і інакше бути не може. Був, є і буде Україною. Ми народилися в Україні, це наша батьківщина. І якщо б ми мали інші погляди, якщо б ми мали іншу якусь думку, ми б, напевно, були вже не тут. Але ми тут. Ми тут живемо. Ми тут народжуємо, виховуємо дітей. Це щось значить? Це про щось каже чи ні? І більш
Більш того, ми скажемо, що, знаєте, одне діло – це просто сказати цю фразу і мати таку позицію. Інша справа – це доводити це своїми діями. Ми вважаємо, що ми, як кримчанки, завжди це доводили своїми діями, своєю так, творчістю. Так, ви доводили, що Крим – це Україна. Кожною своєю діями це доводили. Бо вже більше 10 років ми пишемо пісні українською, ми співаємо українською. Це наш вклад в розвиток української культури і музики. А також ми хочемо сказати, що люди, ми не маємо відповідати за своїх батьків. Наші батьки – це окремі люди. В них своє життя. А ми окремі люди, дорослі люди. Нам не по 5, не по 10 років. І в нас своє, власне життя. Ви знаєте, так, в нас були помилки. Звісно, вони були. І вони в кожного були. Але навіщо про це згадувати? Тому що людина має право виправлятися. Людина має право змінюватись. І важливо те, що зараз людина робить. Тому що так, війна справді змінила все і всіх. І після 24 лютого, дійсно, ну, якщо хтось ще і мав якісь там сумніви, то всі остаточно зробили свій вибір. Всі остаточно для себе і тут зрозуміли про нас. Так, помилки були, як Маша сказала, ми деякими своїми діями чи там словами не пишаємось, більш того, можна сказати, шкодуємо про них. Але ми хочемо дивитися вперед, і ми знаємо, і ми хочемо, щоб люди дивились на те, що ми робимо зараз. Зараз треба об'єднуватись, зараз не треба гризти країну і людей зсередини. Це ні до чого гарного не призведе, повірте. І я скажу, це ще гірше за ворогів. Отак. Дивіться, це відео було там щось, здається, 13 хвилин, вони там все пояснювали, роз'яснювали, але це відео з'явилося на тлі критики з їхнього боку, тому що вони почали себе публічно проявляти себе з пораненими військовими, вони там їздять кудись теж в підрозділи якісь наші, і там виступають, кажуть, що підтримують українське військо. Але 28 лютого це треба було робити тоді, сказати, що ми помилялися, ми вибачаємося, а не 14 квітня, коли на них знову сипеться щось. Ну, це природньо, що на них сипеться, тому що питання залишалося, дівчата, чи Крим? І ось тільки тепер вони розказують нам, що Крим – це Україна. Це гра на публіку. Слухай, я хотів це ще очевидно. Додати тут... Євгене, у вас там якийсь банкет під боком, чи що? Хто там? Все просто. Все, виявляється, що спецоперація пішла не за планом. І, звичайно, вони хочуть якось перевзутися максимально заздалегідь, щоб не робити це в той момент, коли Крим буде вже в процесі звільнення. Якщо ми всі на це дуже сподіваємося. І це одного дня це безперечно це відбудеться. Але на цьому відео ми всі бачимо всі атрибути в наявності, тобто маємо прапор, маємо малий герб, маємо українську мову, маємо двох україномовних, ну, я не знаю, які їм паспорти, але все ж таки жіночок. І, в принципі, цього нібито достатньо, але чомусь я не вірю абсолютно. Тобто я далекий від Станіславського, чесно кажучи, і не хочу навіть бути близьким, але не вірю від слова зовсім. Одним ще словом, додам. Ми вам. Вас підтримуємо, Євгене, там треба насправді вживати дієвих кроків, вам там, якщо у вас там якийсь бенкет поруч, чи що, там от якісь жіночки сміються. У мене просто тут такий, був тихенький заклад, а зараз він став. А, ясно. Я думаю, що ви вдома, і от, оце ознака закладів, оце от так, от воно все, те, що мене бісить. Так що там треба вживати кроків, це юристів треба в допомогу, насправді. І писати заяви для того, щоб припинити цю антидержавну діяльність, щоб вони там не чіпляли на себе прапор, щоб не пояснювали. Вони дуже сильно зміцнюють взагалі українську культуру. Я б їм сказав, позакривайте пиздаки. Та і все. І на цьому ми, в принципі, можемо скінчити нашу дискусію з ними. Тому що цей гештальт треба рано чи пізно закрити. Я думаю, що вони взагалі не вилізуть. Ніколи вже нікуди. Ні. Мало я було. Я розумію, що це може єдине, що вони вміють просто робити, хоч якось, тому в принципі відкривати, вони... ви маєте на увазі, так? Я думаю, що їм би, знаєте, от якщо серйозно, то не співати в шпиталі треба, а медичними сестрами там
і так далі, це вже точно було б якесь покаяння. Можливо, але це не точно, бо це небезпечні люди. Це вони перевзуваються, це очевидно. Я теж не вірю, і Назар теж не вірить. Ми вчепилися в них як чому? Бульдог. Чому я в це не вірю? Дивіться, після Етеру, коли ти вже пішов собі додому, вже на каналі нікого не було, залишилась тільки я, гостьова редакторка, і ще пару людей було буквально. Ці дві жінки, вони ж не заспокоїлись, вони вимагали від нас видалити це відео з YouTube. Я кажу, це неможливо. Я кажу, це неможливо, це YouTube. І мене ще це так взбісило, думаєте, ви взагалі зараз, ну, дискусія закінчилась, тільки що вони про це сказали мені, де там ваше керівництво, це вже пізній вечір, вже нікого немає, це прайм був 21-й, він починався, о 10-й, здається, вечора закінчувався, люди пішли. І з керівництва тільки я. Умовно. От. І все, вони вимагали видалити це відео. Я кажу, це відео пішло на наш канал тоді, на наш тоді, я кажу, це АТР, бо я там тоді працював, а в Роми UMN і Scripin.ua. Я не пам'ятаю, чи на Scripin.ua, ну на UMN, ви бачили лого, точно воно виходило. Здається, і на Scripin.ua воно паралельно йшло. Тобто три канали це транслювали наживо. Я кажу, це неможливо ні на АТР, ні на scripin.ua, це неможливо. Я не пам'ятаю, з чим вони вже вийшли тоді, але вони якось вийшли, але був такий, вони влаштовували скандал. Там, як ви могли? Вирішали. Як таке так, могло бути? А? Ну, кажу, довго вирішали, тобто, намагаючись щось вплинути на щось. Це було неможливо, бо ти був найголовніший. Це було неможливо. Давайте вже... Я до того, що вони усвідомлювали свої слова і що відбувається насправді. І чий Крим, і хто його окупував, і так далі. А це все тепер оцей свістьош виправдання ці. Я це не розумію. Крапочка. Я просто хочу додати, може, на якісь там 5 чи скільки там копійок, що коли подібні люди йдуть на подібні етери, вони розуміють, які питання будуть до них ставитися, звичайно. І вони готують свій спіч. Тобто вони готують, звичайно, вони репетують, тобто вони якось... Євгена, це прописують. Євгена, так не було. Вони навіть, я ж кажу, ви подивились би уважно той фрагмент, я їм казав, що ви хоча б загуглили, куди ви йдете. Бо вони прийшли, вони познайомилися зі мною, кажуть, ви знаєте, хто ми? Я кажу, ні. Це було обопільно. З цим треба щось робити. Це треба запхати взад. І я думаю, що їм місце виступати в Криму, якраз пропагувати українську культуру, виступати в Криму українською мовою, піднімати синьо-жовтий стяг з батьками щоранку на зоні, куди їх посадило ФСБ, і подивляться нехай в очі кримських татар.